Цей захід організований моїм підприємством Олександра Гасиненко, компанія ZPC Україна. Це філія голландської компанії виробників насіння картоплі, компанія Bayer, виробники захисту систем захисту рослин і засобів захисту рослин, виробники добрив, компанія Яра. Тому фактично ми показано це як День поля. Це фактично це показано насінні посадки картоплі в форматі промислових посадок вирощення картоплі, технології вирощення картоплі. Мета цього заходу – це для можливих фермерів розказати, показати технології вирощення картоплі, збереження насіння, систем захисту і системи зберігання в сховищах картоплі. Сьогодні на Дні поля картошки ми являємося соорганізаторами, партнерами цього мероприятия. Наша общественная организация «Земля Таврюмлі» является партнером и координатором украинского проекта «Бизнес развития плодощеводства», который финансируется Министерством внутренних дел Канады и является основным международным проектом, который поддерживает плодовочный бизнес малых и средних сельхозпроизводителей. Сегодня картошка актуальна, сегмент ранней картошки актуален на внутреннем рынке. Актуальность этого дня поля в том, что данное хозяйство успешно культивирует данную культуру. Всі сорти, які ранні, середньоранні, ми випробовуємо у ПП Олександр Синенко. Це наш дуже, дуже давній, дуже гарний партнер, надійний партнер, і ми маємо завдяки йому тут площадку. Тому, скажімо, ПП Олександр Синенко – це те підприємство, на яке ми опираємося в Південному регіоні. А ми дуже дякуємо за співпрацю йому. І що можу сказати? Це професійні картоплярі, це люди, які люблять картоплю вирощувати, тому що, якщо б говорити там про зернові, кукурузу, соняшник, це просто бізнес. Якщо говорити про картоплю, це культура, яка потребує певної такої щирості, відданості, і ПП Олександр Синенко з цим дуже гарно справляється. В цьому році сорти ZPC в цьому господарстві займають більше 100 гектарів. Я думаю, це дуже гарний показник. Справа – це насінневе поле розмноження, сорт Коломба. Сорт новий нашої селекції, сорт дуже ранній, сорт чудовий, смачний, урожайний. Він чітко відрізнявся від всіх решти, тому що це цей сорт, єдиний сорт, у якого я особисто копав, від 2 до 3 кілограмів на той момент. Це був легкий ґрунт, пісок, правда, але було трошки поливу. Да, і в результаті було від 2 до 3 кілограмів бульб під кущем. Це дуже багато. Сорт багатобульбовий, він становив, в залежності від умов року, він зав'язує від 12 там, до 20 бульб. Скільки у вас вологи є, стільки він і зав'яже.